П'ятниця, 22 березня. Деталі на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптєв. Аварія на Криворізькому шосе. Рейсовий автобус Одеса-Дніпро наїхав на пішохода. Чоловік помер в кареті швидкої. За словами патрульних, загиблий разом із сином перебігав дорогу у забороненому місці. Обидва були на підпитку. Водій автобуса пояснив, пішоходів помітив не одразу, бо його засліпили фари зустрічного автомобіля. Автобус наїхав на пішоходів, легковик збив чоловіка, жінка кинулась під колеса. І з початку місяця у Дніпрі на дорозі загинули щонайменше 15 людей. Часто самі пішоходи і є винуватцями ДТП. Наші журналісти разом із поліцією намагались розібратись, куди так поспішають дніпряни. Поліна Вегера далі. Борис Миколаєвич часу на світлофорі не гає. З паличкою, ледве переставляючи ноги, крокує через шестисмугову дорогу. Так уже бояться нічого, що бояться. На дурняк похоронять. І таких сміливців багато. Не зупиняє людей ані наша камера, ані присутність патрульних. Я же, по-моему, посмотрела налево, направо, везде никого не было. Там светофор горел. Конечно, была уверена. А для чего там сделан светофор? Конечно, была уверена. Здравствуйте. А вы знаете, где вы сейчас перешли дорогу? По дороге. По какой? Там есть зебра. Ой, молодые. Почекайте. Вы меня не обязаны снимать, хорошо? Я не даю на это право. Девушка, вы не боитесь, что вас собьют? Нет, я не боюсь. А чего вы с ребенком идете? Нічого страшного. За перехід у недозволеному місці – штраф 51 гривня. Та поліцейські поки лише попереджають. Ви знаєте, що з початку року вже 5 пішоходів загинуло під колесами автомобілів? Знаю, ну більше не будуть. Більше не будуть, ізвиніть. Я вас іще. Постарайтеся, оскільки ви ще подаєте приклад іншим людям, діти йдуть зі школи. Від початку року у Дніпрі 65 раз збивали людей. У цьому місяці вже 15. Здебільшого винуватцями ДТП є самі пішоходи, кажуть патрульні. Перехід дороги у непередбачених для цього місцях, поза перехрестями, поза зонами, позначеними дорожньою розміткою, а також перехід проїжджої частини на заборонений червоний сигнал світлофору. Елементарні правила, які люди вчать ще зі школи, стають, на жаль, іноді для наших громадян летальними. Це відео на YouTube за один день переглянули 26 тисяч разів. Автомобіль збиває чоловіка на Слобожанському проспекті. Від удару пішохід здійснює кілька обертів у повітрі, і горілиць падає на проїжджу частину. І лишається живий. За два дні до того на вулиці Київській автобус збив двох пішоходів. Пенсіонери переходили дорогу поруч із зеброю. Водій не встиг загальмувати. Постраждалих ушпиталили, жінку врятувати не вдалося. Я не такий чоловік, щоб боятися. Я акуратненько йду, ізвиніть. Пішоходи, вони теж повинні знати правила. І да, якщо навіть нарушає, то дивитися і акуратно це робити. Та коли ось таких сміливців і відчайдухів збивають, відповідальність найчастіше несе водій. Така судова практика, кажуть юристи, якщо у пішохода середні або важкі травми, відкривають кримінальне провадження. Незалежно від вини водителя буде він встановлений виновним, або він буде невиновен, якщо причинено ущерб здоров'ю, або увечья чоловіку, який пішоходом є в даній ситуації, відповідно, він має право на возмещение этого ущерба, независимо от того, виновен или нет. Ступінь провини водія мусить довести експертиза. Якщо він ніяким чином не міг уникнути зіткнення, справу закриють. Якщо ні, передадуть до суду. Поліна Вегера, Сергій Гончар, Віталій Правдюк. Деталі. Понад 2,5 тонни металобрухту назбирав на своєму подвір'ї криворіжець. Під час обшуку правоохоронці виявили деталі із залізничних рейок та запчастини від вагонів. Жодних документів на зберігання металу чоловік не мав. Тепер йому загрожує штраф або до 1 року ув'язнення. Платіть за газ самі. Із березня субсидіанти отримують держдопомогу готівкою, тому автоматичної компенсації більше не буде. Ця інформація стосується 270 тисяч клієнтів Дніпропетровськ газзбуту. Як відомо, оплату вносять протягом 5 днів після отримання платіжки. У разі появи боргу видавати субсидію припинять. Необхідно самостійно сплачувати весь обсяг споживання, використовуючи для цього отримані кошти державної допомоги.
у нових платіжках за лютий від «Дніпропетровськгазбуд», які мешканці Дніпропетровської області та обласного центру вже почали отримувати, зникла графа «Субсидія». Від цін на продукти до розвитку промисловості. Претенденти на головне крісло країни продовжують передвиборні турне. Жоден день не минає в кандидатів без обговорення, як досягти миру на Донбасі. Як обіцяють повернути захоплені території у нашому щоденному дайджесті. Сильна армія, участь у світових безпекових альянсах і створення Міжнародного фонду відновлення Донбасу. Такими мають бути перші кроки нового президента, переконана Юлія Тимошенко. Свою стратегію миру вона представила в Житомирщині, пропонує новий формат переговорів. До них треба долучити країни-підписанти Будапештського меморандуму. Останні 2,5 роки переговори заведені абсолютно в глухий кут. І нам треба, по-перше, чесно це визнати, а по-друге, знайти той шлях, який може нас привести до миру. І тому перший крок, який мусить бути зроблений, це Будапештський меморандум на стіл. Країни-гаранти на рівні президентів і прем'єр-міністрів за стіл переговорів. Якщо ми відмовляємось від ядерної зброї, ніхто не має права перетнути наших кордонів, піти війною проти нас, претендувати на наші території. Куштував домашню ковбасу та молоко. Олег Ляшко на Дніпропетровщині. Відвідав місцевий ринок. Продавці бідкаються. Заробітків нині майже немає. Людям просто нема чим платити. Ціни високі, а зарплат ледь вистачає лише на комунальні послуги та ліки. Політик вважає, для поліпшення добробуту українців треба істотно підвищити зарплати і пенсії. Для цього, зокрема, слід розвивати малий та середній бізнес. Дайте цього творогу, дівчата. Хто, крім Ляшка, приїжджав до вас? Дуже прикро, що люди на базарі ні роботи не мають, нічого. І стоять цілий день, ждуть, коли 3 людини прийде щось купи. Чому люди не ходять на базар? Тому що грошей у них немає. Так от для того, щоб люди ходили на базар і в магазин, ключове – це підвищення зарплат. Щоб були гроші, щоб було і чим ходити на базар. І чим більше зарплати у людей, тим і підтримка бізнесу малого і середнього краще. Це найкраща підтримка, а не ота брехлива дерегуляція, про яку розказує уряд, як про підтримку малого і середнього бізнесу. Для малого і середнього бізнесу треба одне, щоб у людей були гроші. Гроші, нормальні зарплати, нормальні пенсії, і щоб вони не віддавали ці свої останні гроші за комуналку. Перехід від сировинної економіки до високотехнологічної. Серед пріоритетів на шляху розвитку країни мають бути відродження металургії, вугільної промисловості та машинобудування, певен Олександр Вілкул. Це, каже опозиціонер, допоможе вивести країну з економічної кризи. Свій план – нова індустріалізація, він представив у Маріуполі. Вважає, країна передусім має забезпечити держзамовленнями вітчизняні підприємства. Бо це нові робочі місця та збільшення надходження до місцевих бюджетів. Важнейшим пунктом моей программы является децентрализация. На примере Мариуполя мы дадим государственный заказ на Азовмаш, на вагоны и цистерны для украинской железной дороги, и заработает предприятие. Мы оставим 100% экологических отчислений в городе. За это будут реализовываться серьезные экологические мероприятия и могут платиться надбавки к пенсиям и к заработным платам. Экологические надбавки. Мы решим проблемы железнодорожного и транспортного сообщения. Децентрализация – это реальный путь для того, чтобы промышленные города задышали. Рейтинг Олександра Вілкула зростає. Про це свідчить останнє соцопитування фонду «Українська політика». За нього готові проголосувати 9% опитаних – найнижчий рівень підтримки в промислових регіонах. Натомість його екс-соратник Юрій Бойко в позиції втратив і має менше як 8%. Опозиційний блок ототожнюється сьогодні саме із промисловими центрами. Місцеві лідери, вони забезпечили фактично ріст рейтингів Вілкула. Після того, коли було оголошено про те, що його підтримав Євген Мураєв, після цього, відповідно, фокус, інформаційний фокус був зосереджений саме на Олександрові Вілкулу. Плюс до всього, влада, яка намагається перешкоджати акціям Вілкула, сама фактично не розуміє, що вона таким чином фокусує увагу саме на Оксана Марченко, Юлія Барвинська. Деталі. Світлі коридори, яскраві кабінети і нова техніка. У Васильківці ремонтують найбільшу школу громади. Роботи розпочали півроку тому. Вже полагодили дах, встановили вікна та двері, нині укладають підлогу, облаштовують стелю, обшивають стіни гіпсокартоном. Ремонт проводять обласним коштом. Обновлюють обладнання, а до цього було старе і вже...
непридатний для використання. Нам що, телескопи видали один світловий там і електронний. За все время существования этого здания оно не видело ни одного капитального ремонта, ни одной реконструкции. В прошлом году реконструкция была начата, в этом году она будет закончена. В этой школе уже через две недели открывается после реконструкции первый, третий этаж, и дети будут учиться в комфортных условиях. На Дніпропетровщині оголосили штормове попередження. У п'ятницю і суботу пориви вітру сягатимуть 20 метрів на секунду. Буде хмарно, дощитиме, а в суботу випаде ще й мокрий сніг. Температура вночі буде близько 3 градусів морозу, в день до 10 тепла. А в неділю опадів не передбачається. Це всі новини у випуску. Більше на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.